Доброго ранку, шановні друзі. Програма «Ранок на Алтаві» триває. Чарівну гостю вітаємо у цій порі у нашій студії. Жінка-лідер – тема нашої розмови. А завітала до нас сьогодні Марина Гриньова. Професор, декан природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. І кандидат на посаду ректора вищого навчального закладу цього. Про це ми обов'язково поговоримо. Доброго ранку! Доброго ранку, пані Наталя! Вітаємо вас, вітаю. Марино Вікторівна, із вдалим новим днем. Саме таким він, не сумніваємося, він у нас буде. Чарівна жінка, разом з тим сильна, мудра. Чи просто бути жінкою-лідером, керівником? Жінкою-лідером бути не просто. Але це, видно, дано від Бога, такий хист. Жінок-лідерів мало в суспільстві. Це треба мати інтелект відповідний, і організаторські здібності, і вміння працювати з колективом, вміння бути цікавою для колективу, вміння давати нові ідеї, шукати рішення ефективні, завжди йти до результату, бути результативною. Ну і тільки в тому випадку жінка може бути лідером, коли вона от саме має такі, такі компетентності і компетенції. Як українське суспільство сприймає жінку-лідера? Взагалі важко пробитися до влади? Жінці? Зараз у нас суспільство патріархальне в більшості. І чоловіки в основному займають керівні посади. І, ну, і це, може, і справедливо. От, тому що чоловіки, вони більш витривалі, більш вони такі конструктивні. Добитися якихось посад для жінки-лідера – це велика робота. Велика робота. І треба мати саме такі компетентності, компетенції, про які ми з вами говорили. І мало того, треба бути цікавим і чоловікам, і знати, що вони тобі поступляться з вмістом лідера, і тобто проявлять свою повагу і оцінять твої можливості. Дійсно, збіг багатьох факторів. Твої амбіції, да, і твої амбіції. От. Я вважаю, що суспільству потрібні жінки-лідери, тому що лідер, жінка – це завжди от така материнська опіка, це гуманне ставлення до людей, дуже відповідальне виконання роботи, завдань. Завжди вчасне виконання завдань, тому що так природа розподілила функції жінки, для неї властиво материнство, і оці материнські якості, якби, жінка також привносить і в свою роботу, реалізує в своїй управлінській діяльності. Ну, я хочу зазначити, що у нас в Полтавському національному педагогічному університеті функціонує 7 факультетів. І на всіх факультетах обрані декани. І із 7 факультетів очолюють колективи 3 жінки. Так. От, 3 жінки, вони ефективні жінки. Це Валентина Петрівна Тетаренко, яка очолює факультет технології дизайну. Наталія Вікторівна Сулаєва. Зараз очолює психолого-педагогічний факультет. Ось вона обрана, там на зміну прийшла Наталія Дмитрівна Карапузова, яка ефективно керувала факультетом 18 років. От. І я теж вже 20 років декан природничого факультету.
І чотири факультети у нас теж вони такі ефективні, розкручені факультети, їх очолюють чоловіки. Три на чотири. Ну, ми, жіночки, впевнено, наближаємося до половини. Так, так. І я вважаю, що ну, така гендерна рівність повинна бути. І ця гендерна рівність визнана і написана у нас в Конституції України, зазначена вона в статтях 3, 21, 24, що у жінки рівні права з чоловіком. І жінка також може займати керівні посади і одержувати таку ж заробітну плату, як і чоловік, якщо вона старається і якщо вона працює над собою, і якщо вона проявляє ініціативу і саме проявляє свої лідерські якості. Якщо почуваєш у собі сили змінити щось на краще, зробити щось корисне людям, це неодмінно потрібно зробити. Марино Вікторівно, з якою ідеєю ви йдете на вибори ректора Полтавського національного педагогічного університету? Яку ви бачите стратегію розвитку цього вищого навчального закладу? Моя основна ідея – це лідерство служіння людям, роботі, розвитку університету, лідерство служіння, розвитку нашого університету. Ця моя ідея лідерства, вона тісно пов'язана з національною ідеєю. У нас наша українська національна ідея – це… Перш за все, українська мова і її вивчення глобальне і вміння володіти нею на височайших рівнях. Це збереження традицій, які набуті нашим українським народом і якби також співробітництво з зарубіжними партнерами і інтеграція в європейське суспільство, в світове суспільство, саме з нашими національними ідеями. Саме я підтримую ту ідею, яку провозглашав Григорій Ващенко. Він говорив «Служіння Богові і батьківщині». І зараз в сучасному розвитку нашої країни служіння Богові і батьківщини поставлена ця ідея на перше місце. Вона превалює над всіми іншими ідеями. От. І тому моя ідея служіння суспільству, служіння людям, служіння колективу, служіння розвитку нашого університету є основною, що, наприклад, я вважаю, що ректор, він повинен закачувати рукава і ставати разом з колективом і все виконувати, не лежати на дивані і не дивитися, там, як розвивається, а давати ідеї, впливати на результат реалізації цих ідей, весь час генерувати якісь проекти, програми, залучати до них всіх, від технічного працівника, обслуговуючого персоналу, студента, викладача, ректората, громадськість, міську владу, обласну владу, владу України до реалізації цих ідей. Ми повинні консолідуватися і всі разом отак працювати на спільну ідею розвитку нашого Полтавського національного педагогічного університету. Таким має бути справжній лідер, він веде за собою. Він веде за собою. І мені дуже подобається ідеї Маргарет Тетчер. Вони прості, ці ідеї. Але вона з цими ідеями вивела Велику Британію на високі щабелі розвитку. У неї для держави були такі ідеї, що не лежи і дивись, а прокидайся і йди. Все просто, бери да. І роби. А для людей не принесіть мені, будь ласка, і подайте,
а зроби все сам. От. Я, наприклад, в своїй діяльності можу відверто сказати, що я керуюся такими ідеями. Я завжди стараюся робити сама, я стараюся завжди займатися саморозвитком, самоосвітою, дуже багато працюю з аспірантами, дуже багато працюю з студентами. У мене завжди призові місця у студентів на всіх конкурсах, і обласних, і всеукраїнських. У мене вже 44 дисертаційні роботи захищено, 40 кандидатських, 4 докторських дисертацій під моїм керівництвом. Я люблю працювати з людьми і люблю людей розумних, люблю людей творчих. А у нас в Полтавському національному педагогічному університеті саме такий колектив. Починаючи від технічного працівника, у нас завжди прийдеш і завжди чисто, прибрано. У нас завжди технічні працівники підходять і говорять, що, ви знаєте, нам треба те, нам треба те. Вони хочуть удосконалити територію нашого університету. Вони саме двигають оці ідеї по удосконаленню. І це прекрасно, що люди не байдужі. Студенти завжди. От у нас студенти принесли лавочки і поставили на факультеті. Саме ніхто їм не говорив, ніхто нічого. Там є такий студент Коля Рябика. Він сказав, що моя передвиборна програма була на студдекана, коли він там балотувався перший. Ну, він був там у нас тут деканом працював. От поставити лавочки, щоб було комфортно на факультеті. І він приніс ці лавочки і поставив нас на першому поверсі. Можна відпочити і стоять такі. Це студентська ініціатива. Але ж вона виникає внаслідок мудрого керівництва, тому що внаслідок керівництва з'явилися отакі думки. Ви спонукали просто-напросто до дій. Пані Наталі, я вам хочу зазначити, що коли є сприятливе комфортне середовище для розвитку людини, то людина бажає діяти, бажає творити, бажає проявляти себе і бажає, щоб її оцінили достойно. От. Я працюю тільки над такою концепцією розвитку університету, щоб кожен проявив свої можливості, розвивався. І за це була винагорода, фінансова винагорода. От. Не можна фінансово оцінювати рівно тих людей, які лежать і дивляться телебачення і не працюють над собою, і ті, які ефективно працюють, у яких є монографії, які захищають кандидатські, докторські дисертації. Цих людей треба оцінювати, пишуть методичні розробки, відкривають нові спеціальності. Таких людей треба заохочувати і фінансово, в першу чергу фінансово заохочувати. Мені, наприклад, подобається такий проєкт, який реалізується Нестулею Олексієм Олексійовичем, що надання житла для докторів наук. І ця програма дуже ефективна, і я вважаю, я теж таку позицію поставила в свій проєкт, в свою програму. От. Мені подобається, наприклад, коли працює багатопрофільний ліцей при вищому навчальному закладі, як це у Аніщенка Володимира Олександровича. І взагалі мені подобається його політика приваблення абітурієнтів. От він взяв зараз в свої руки Малу академію наук. І зараз всі викладачі задіяні в підборі абітурієнтів, в роботі з талановитою молоддю. Це дуже гарний проєкт. Раніше Мала академія наук працювала при нашому університеті, але не втрималася. І тому її забрав Володимир Олександрович. І зараз він активно працює і з київськими вченими, і з Національною академією наук. Саме по підготовці майбутньої еліти нашого суспільства, майбутніх абітурієнтів, майбутніх наших фахівців. Важливий такий аспект розвитку вищого навчального закладу. В принципі, так само, як і інтеграція вищого навчального закладу в Європейський освітній союз. Зараз у педагогічному університеті проводяться гранти, міжнародні конференції. І грантова програма, ми намагаємося її реалізовувати. У нас кафедри беруть участь в програмах «Горизонт 2020», «Темпус».
от, наприклад, у нас наші молоді фахівці і голова Ради молодих учених України Юрій Петрович Кращенко зараз працює над програмою «Антиплагіат плюс» і підключив Раду молодих учених і полтавських наших фахівців в цю програму. Тут задіяні такі держави, як Словакія, Польща, Україна, і в тому числі наш університет, дякуючи от такій талановитій молоді, задіяний також в цей проєкт. От, філологічний факультет бере участь активно, студенти їздять і по обміну, і я думаю, що це дуже перспективно, от обмін студентами, коли студенти можуть послухати наукові курси в інших державах, і потім цей досвід, позитивний він чи негативний, але все рівно проаналізувати і принести якісь перлини от такого позитива в навчальний процес, який відбувається в нашому університеті. Залучаються закордонні викладачі читати лекції в нас на філологічному факультеті. От, це я вважаю теж дуже гарно. Проводяться симпозіуми, от Валентина Петрівна Тітаренко, декан факультету технології і дизайну, провела чудовий такий міжнародний конгрес по реалізації українських традицій в мистецтві, в культурі, в освіті. Це резонансний такий був конгрес і високо оцінений у нас в Україні. Кожний факультет у нас намагається проводити міжнародні такі заходи і реалізувати свої ідеї в цих заходах. От. Тому я вважаю, що треба більше проводити. Масштаби все ж таки замалі. Масштабно, да, треба більше проводити. Треба, от, наприклад, концепцію, яку розвитку нашого університету висунув Іван Андрійович Зязюн, а саме педагогічна майстерність. Це завжди була перлина нашого університету, ця ідея. Кафедра педагогічної майстерності. Зараз вона педагогічної майстерності та менеджменту. Mm-hmm. От такі ідеї, перлини в кожному вищому навчальному закладі повинна бути перлина. От така ідея, над якою працює весь колектив. І з цією ідеєю можна виходити на будь-які арени, будь-які масштаби ця ідея, в будь-який проєкт можна її реалізовувати, цю ідею. І я вважаю, що це дуже ефективна ідея. От, мене запрошували в Польщу працювати з викладачами педагогічних кафедр саме з приводу реалізації ідеї педагогічної майстерності. А іноземні студенти у педагогічному університеті є? Адже це і валюта, і престиж вищого навчального закладу. Хочу сказати, що ми тільки будемо працювати над залученням іноземних студентів до нашого університету. Я думаю, що ми ліцензуємо такі напрямки, які цікаві будуть для іноземних студентів і для нашого університету, ті напрямки, до яких ми готові. Зараз готові. А далі, я думаю, якщо нашим викладачам сподобається така робота, то ми будемо розвиватися, працювати і набувати нові напрямки залучення іноземних громадян до роботи нашого університету. Нехай все складається якнайкраще і в цьому напрямку у вас. Дякую. Символічно, що ми зустрічаємося з вами у тій порі, коли от невдовзі природа прокинеться і розпочнеться весна. Весну часто порівнюють із жінкою, весна обов'язково настане. На вашу думку, Марино Вікторівно, що дасть вищому навчальному закладу те, що дає вузу, те, що ним керує жінка? Я вважаю, що це дуже гарно, коли керує жінка. Жінок, ректорів мало в Україні. І це привабливо, коли жінка керує таким педагогічним колективом. Педагогіка – це жінка. От. І те, що у нас педагогічно спрямований вуз, то це дуже гарно. Коли жінка-фахівець керує
університетом, а саме педагог, доктор педагогічних наук, професор, гуманітарій. Це, я думаю, привабливо буде для розвитку нашого університету і привабливо для громадськості. Тому що коли чоловіки, всі вже до цього звикли, і це консервативне таке мислення у нас, ми ж починали з того, що патріархальне суспільство. Угу. І коли з'являється жінка в керівництві, це завжди щось інше, щось привабливе, щось таке нове для розвитку, інноваційне. От. Материнське, толерантне, гуманне, конструктивне. Я вважаю, що це гарно, коли лідером в такому педагогічному університеті є жінка. Давайте жінкам, які нас дивляться зараз, щось побажаємо. Все ж таки, скоро весна і скоро весняні свята. Шановні жінки, вітаю вас всіх з весною. Весна – це прекрасна пора, коли все прокидається, коли появляються першоцвіти, коли все набуває таку високу енергійність, високу енергію, коли все набуває силу і всі справи набувають нового дихання. Бажаю вам, щоб ви були здорові, в першу чергу, щоб ви були кохані, щоб ви завжди відчували навколо себе отаке середовище любові, турботи про вас. І в такому середовищі жінка завжди проявляє свої найкращі якості. І коли жінка в любові, вона квітне, вона стає отакою ефективною, вона стає привабливою, вона стає прекрасною. І от я хочу, щоб таке середовище любові, кохання було біля кожної із вас. І щоб ви завжди почували себе чудовою, прекрасною, красивою, коханою жінкою. Марино Вікторівно, ми вам дякуємо за приємну ранкову бесіду. Бажаємо вам успіхів, перемог, натхнення, любові і міцного здоров'я також. Дякуємо за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Я усім глядачам нагадаю, що сьогодні чарівна гостя нашої студії – професор, декан природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, кандидат на посаду ректора педагогічного університету Марина Гриньова. Талановита, чарівна, мудра українська жінка, яка веде за собою людей.